Вітаю всіх. Сьогодні у підсумках дня говоримо про таке. Зокрема, про ситуацію навколо оператора ГТС України у зв'язку із запуском «Північного потоку-2». Що може зробити оператор, аби заподіяти втратам? Як може допомогти США? Чи слід очікувати підтримки з ЄС? Про це все говоримо з генеральним директором ТОВ оператора ГТС України Сергієм Макогоном. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго дня. Я почну взагалі з цифр. Зокрема, у липні транзит газу українським оператором був майже 4 мільярді метрів кубічних. І, зокрема, дуже багато фахівців, та й ви все ж таки говорите про те, що Росія насправді штучно зменшує запаси зараз газу у Європі, аби все ж таки збільшити шанси на запуск, сертифікацію «Північного потоку-2», тому що сьогодні була заява про те, що наче вже все на старті за 3 тижні, так? І в такому разі знаємо, що насправді тут дуже багато фахівців також кажуть про те, що Росія маніпулює своїм там становищем, зокрема, щодо «Газпрому». Тобто йдеться про зловживання, можливо, монопольним становищем. І тут багато хто казав про те, що треба, щоб Європейська комісія розглянула це питання. Чому все ж таки досі це питання не на часі Європейській комісії? Дуже складне питання. Чого почати? Ну, по-перше, так, ситуація наразі на ринку газу дуже складна. Ціни на газ в Європі зросли до максимуму, історичного максимуму, вже більше, ніж $500 за 1000 кубічних метрів. Це максимум за останні 15 років. І є декілька теорій, що стало причиною такого стрімкого зростання. Тому що хотів би сказати, що за останній рік ціна зросла майже в 10 разів. Але так, минулий рік теж був не дуже такий стандартний, тому можемо сказати… Там був шалений спад. Шалений спад. Ну, якщо взяти, скажімо так, стандартну ціну, то зростання ціни десь в 2,5 рази. І є декілька факторів. Перший фактор – це збільшення попиту на газ з азійських країн. А другий фактор пов'язаний з тим, що «Газпром» зменшив своє постачання газу до Європи. В минулому році середньодобове постачання газу в Європу через українську ГТС було десь 180 мільйонів на добу, в цьому році 124. Так, ми бачимо, що зменшення більш ніж на 60 мільйонів на добу, а це близько 2 мільярдів в місяць. І фактично це ще співпало з тим, що на початок року в європейських газосховищах була дуже незначна кількість газу, була дуже довга і холодна зима. І фактично наразі обсяг газу в ПСГ на 40% менш, ніж у попередні роки. Тому є такий ажіотаж на європейському ринку. А наскільки, от, пане Сергію, привілює от саме поведінка «Газпрому» у цьому випадку? Тому що ситуація там з все-таки Китаєм і так далі, то вона теж впливає на те, що запаси зменшуються. А наскільки от все ж таки впливовим є, зокрема, «Газпром»? Ну, «Газпром», наразі «Газпром», доля «Газпрома» десь 40%. Тому поведінка «Газпрома» дуже впливова і він дуже має такий сильний вплив на ситуацію на ринку газу. Фактично, ми зараз бачимо, що у «Газпрома» є можливість збільшити постачання газу в Європу, але нема бажання. Наприклад, в 2019 році, 2 роки тому, у цей самий час ми транспортували близько 300 мільйонів на добу. Наразі 126. Тому майже в 2,5 рази менше наразі транспортується через Україну до Європи. І тому питання яке? Якщо у «Газпрома» немає газу, навіщо будувати «Північний потік-2»? А якщо є газ, і вони не бажають його наразі постачати, а створюють такий штучний дефіцит газу, тоді тут вже питання до антимонопольного комітету, антимонопольного комітету Європейської комісії і питання щодо зловживання, ну, якщо не монопольним, то домінуючим положенням на ринку газу в Європі.
Якщо ми знаємо, що вже близько 6 саме країн підписали певний документ про те, що вони бачать загрозу Північному потоку 2, і я так розумію, що вони теж схиляються до того, що тут можуть бути порушення антимонопольного законодавства. Я думаю, що в ЄС там теж якби розуміють це питання, то як ви вважаєте, наскільки перспективним є розгляд саме цього питання Європейською комісією, що може зробити Україна, щоб якось це проштовхнути? Ну, по-перше, у нас є угода про асоціацію. Тобто, у нас є можливості залучати європейські органи для вирішення таких питань. Але це питання не для нас, не до нас, а до Міністерства закордонних справ щодо використання такої можливості. Я знаю, що «Нафтогаз» готує позов зі своєї сторони, а ми також розглядаємо можливість доєднатися до польських колег компанії «Пігінік» щодо питання сертифікації, можливої сертифікації «Північного потоку-2». Тому що ми повинні гарантувати, що якщо цей потік буде добудований і якщо «Газпром» розпочне процедуру сертифікації, що ця сертифікація буде виконана повністю в відповідності до європейського законодавства без будь-яких виключень до цього законодавства. Взагалі, от така поведінка Росії, «Газпрому», вона може якось вплинути на процес сертифікації і збентежити, зокрема, закордонних партнерів? Знаєте, є дуже така чудова аналогія. Так? Як проводилася сертифікація Файзера там, чи там, антиковідних вакцин, так? Був кризис, да, і взагалі такі вакцини сертифікуються 10-15 років, тому що повинні бути там, дослідження і так далі. Але... Це всім кажу, хто їх робить, до речі. Так, да, да. Але зважаючи на епідемію, на кількість, скажімо так, хворих людей, була використана можливість екстреної сертифікації цих вакцин для використання. Тому наразі можна зробити таку аналогію, що «Газпром» створює таку ситуацію, да, що не буде газу, достатньо газу в європейських підземках, не буде, ціна буде захмарна. І фактично європейське керівництво буде змушено щось робити, сертифікувати «Північний потік-2» для того, щоб отримати додатковий газ. Але з нашої точки зору це дуже така хибна позиція. Тому що є можливість транспортувати додаткові обсяги газу через Україну. Наша система може збільшити в 2-3 рази обсяги транзиту. Але ми цей газ транзитуємо у повній відповідності до європейського законодавства. Ну так, ми згадаємо, що додатковими потужностями не скористалася Росія останнього разу. Але от, пане Сергію, ви не відкидаєте, що є от певні після останніх подій, так, щодо домовленостей там Німеччини, США та Росії, що так якось не запросили Україну, так, можливо, це вірно, можливо, ні, але все ж таки тут ми маємо такий процес, як ви, до речі, казали, що, як то кажуть, Україну певним чином кинули в такому випадку. А чи не здається вам, що є певні домовленості, якісь нові щодо Північного потоку-2, там, між, візьмемо, там, Німеччиною та Росією, про які ми навіть не здогадуємося, там вже все вирішено, і всі ці маніпуляції, вони всі входять в цей сценарій? Ну, я працюю в бізнесі, так, і в бізнесі, якщо немає документу, якщо немає підписів під цими документами, то це тільки балачки. Так? Я взагалі вважаю, що неможливо проговорювати ці питання стосовно Північного потоку-2, якісь гарантії для України без участі України. Це по-перше. А по-друге, без участі Російської Федерації. Тому що як Німеччина може надати якісь гарантії від Російської Федерації? Так? Це повинен бути чотиристоронній формат. Обговорення, підписання конкретних документів з зобов'язаннями, з гарантіями, фінансовими гарантіями і так далі. Ну от я згадаю просто приклад 2019 року і знаємо, що тоді якби наші так лобісти в США, вони досить протягнули питання, коли будівництво Північного потоку-2 досить не пришвидшилося, навпаки, воно сповільнилося близько як на 2 роки, ці санкції і так далі.
Зараз, от деякі фахівці кажуть, процес вже вирішений. Наші там Нафтогаз каже про те, ми будемо ще боротися там, що ми повинні перше в чергу там відстояти, щоб цей північний потік не добудували, а вже потім там говорити про якісь компенсатори. Чи можливо все ж таки вже подивитися по-іншому в розрізі цього? Чи є шанс відстояти? Тому що ви ж казали самі, що в Конгресі є певні там прибічники саме не Північного потоку-2. Ну, я вважаю, що будівництво Північного потоку-2 – це тільки перший крок. І сертифікація – це більш важливе питання. Так? Тому що так, наразі немає можливості зупинити будівництво, тому що взагалі вже на ці кораблі, що будують Північний потік-2, вже накладені санкції американські, але… Ну, скажімо так, вони працюють. Так. Але сертифікація – це інше питання. Сертифікація – це вже питання до європейських органів, це питання, яке можна, скажімо так, проговорювати і опротестовувати, скажімо так, в європейському суді. І наразі ми бачимо, що минулому тижні був прецедент, дуже потужний прецедент, це рішення Європейського суду правосуддя щодо використання газопроводу ОПАЛ. Це пройшло майже 5 років, але це рішення було прийнято і фактично… Він... Не так довго щодо Європейського суду, до речі. Так, але ми бачимо, що потрібно боротися. І наразі я вважаю, що цей прецедент по ОПАЛу – це дуже такий… Вагомий приклад, тому що він буде як прецедент використовуватися в інших питаннях. Тому що фактично цим рішенням Європейський суд сказав, що європейська солідарність – це не щось таке ефемерне. Так? Європейська енергетична солідарність – це дуже важливий елемент взагалі європейського, скажімо так, союзу, ну, бази, на якій працює Європейський Союз. Тому я вважаю, що у нас… Дуже багато можливостей в боротьбі з сертифікацією Північного потоку-2. Я тут згадаю, що взагалі Німеччина наймогутніша у цьому процесі щодо Північного потоку-2. І, зокрема, це процес такий комерційний для цієї країни в першу чергу. Але в той же час ми знаємо, що 26 вересня буде обиратися новий уряд у Німеччині. І тоді, якби, великі шанси, що може Північний потік піти іншим шляхом. Але в той же час є дещо багато думок, що все ж таки буде Німеччина схилятися на бік Росії і США туди ж. Тобто це якийсь такий буде консорціум, який все ж таки не буде проти Північного потоку-2. Як ви гадаєте, наскільки вірогідний такий шлях, що в разі там зміни 26 вересня, після 26 вересня, ми побачимо іншу картину? Ну, по-перше, так, для Німеччини це дуже привабливий проект комерційний, тому що, по-перше, росіяни саме будують цю трубу до Німеччини. Так? Німеччина ні копійки власних грошей не витрачає. «Газпром» будує. Так? «Газпром» надає саме дешевий газ в Німеччину, тому що це буде точка входу до Німеччини. Далі. Німеччина стане транзитною країною. Це означає, що в інших країнах газ буде дорожче, ніж у Німеччині, і тому німецькі товари будуть більш конкурентноздатні відносно до італійських, скажімо, товарів. Так. Да. Але фактично це порушує інтереси інших країн. Так? І якщо ми кажемо про Європейський Союз, то потрібно проговорювати і дослухатися до інтересів інших країн. Іначе не буде Союзу Європейського, так? Якщо кожна країна буде на себе цю ковдру. Але він вже розвалюється, ми маємо. Так, і це, і тому європейські лідери, а Німеччина – це, ну, та країна, що будувала Європейський Союз. Так? Ми пам'ятаємо, з чого все почалося. Європейський Союз – це угода там, по вугіллю і так далі. Тому Німеччина потрібно вирішити, так? Чи вона буде лідером європейської єдності, чи вона буде фактично розрушати. Руйнувати цю єдність. Тому, скажімо, це дуже складне питання. Це по-перше. А друге, я хотів би сказати, що наша пропозиція, і ми повністю підтримували позицію наших польських колег, що
зробити меморандум, не меморандум, мораторіум на будівництво Північного потоку-2 до того часу, як буде обраний новий німецький уряд. Польщі це заявили, так. Так, і ми теж це підтримували, тому що ми вважаємо, що вже адміністрація Меркель, вона вже фактично закінчує свою каденцію, і потрібно спілкуватися з новим керівництвом Німеччини. І фактично, можливо, у них буде інша позиція щодо цього питання, тому що там будуть і зелені, і інші партії, які не дуже, скажімо так, яким не дуже подобається цей проєкт. Пане Сергію, а скільки країн може увійти? Тому що от, я знаю, що з останніх заяв, наче Велика Британія виступила проти, хоча до цього я бачила карту, що вона була за Північний потік-2. Велика Британія нікого не підтримувала Північний потік-2. Крім того, дуже обережні в своїх заявах італійці, тому що фактично Італія отримує газ через Україну, і їм газ буде коштувати дорожче, ніж він транспортується наразі. Найбільше, до речі, Італія. Ну, так, так. Велику частку. І, скажімо так, Північний потік-2 – це ж газ не тільки для Німеччини. Так? Ми розуміємо, що 80% цього газу він піде далі. До тих країн, які наразі отримують газ через територію України. Тобто, фактично, Німеччина буде заробляти той транзитний дохід, який наразі заробляємо ми. Да, і коли нам пропонується замість транзитного доходу у розмірі 1,5 мільярда доларів якісь там гіпотетичні інвестиції... Зелений фонд, да, в мільярд доларів. Звучить іронічно. Це не серйозно. А взагалі от про кількість країн я от питала. Як ви бачите, наскільки, от, тому що насправді такі дві ці партії, які за і проти, вони майже рівномірні щодо кількості країн. Наскільки Україна може все ж таки зібрати своїх союзників що для цього меморандуму, про який ви сказали, який може бути підписаний? Ну, я вважаю, що достатню кількість країн, тому що є країни, які взагалі не залежать від постачання газу з Російської Федерації, але розуміють, що посилення впливу Російської Федерації на уряди інших країн, вони створюють значну загрозу європейській єдності. Я згадаю, що насправді дуже скоро буде візит пана Зеленського до Вашингтона, і тут якби питання Північного потоку-2, як він вже казав, що воно буде в центрі уваги, плюс це якби така свідома відповідальність президента за Північний потік-2, аби якось владнати весь цей сценарій, який не для України, не на користь України. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, наскільки ця зустріч може щось змінити? Чи це просто, якби, як це буває завжди, просто поговорили і рішень не прийняли, як останнім часом? Ну, по-перше, я хотів би сказати, що президент, він дуже глибоко долучається до цього процесу. І я був учасником перемовин в 2019 році, і фактично він відігравав дуже таку важливу роль в підписанні минулого транзитного договору. І президент дуже глибоко розбирається в цьому питанні. І я вважаю, що його візит до Сполучених Штатів, він буде дуже, скажімо так, добре підготовлений, і це буде не балачки, скажімо так. Це буде дуже серйозні перемовини, дуже аргументовані перемовини з нашої сторони. І вважаю, що президент зможе досягти прогресу в цьому питанні. А от в чому ви бачили прогрес? В чому? Ну, по-перше, нам потрібно гарантувати нашу енергетичну безпеку. Так, в незалежності буде добудований Північний потік-2, не буде добудований. Що це таке? По-перше, збереження транзиту на наступні 10-15 років. В обсязі не менш, ніж 45 мільярдів. На папері. На папері, з гарантіями і так далі. По-друге, це гарантії того, що якщо, скажімо так, будуть штучно створені умови, ну, скажімо так, неможливості виконання цього договору, що будуть санкції на Північний потік-2. Ну, наприклад, ну, скажімо так, ми бачимо, була аварія на Оренгої,
І ну, така аварія може статися десь близько до нашого кордону, на російській стороні чи на нашій стороні. Це може бути таким стратегічним кроком, можливо, так? Так, і тому питання може таке, ну, скажімо так, ми готові виконувати контракт, а щось там сталося, не можемо. Так? І в такому разі повинна бути автоматична реакція з європейської сторони, що використання Північного потоку-2 буде заблоковано і неможливо буде, скажімо, створити таку ситуацію. Аж наші колеги, партнери, скажімо так, на півночі розуміли, що у нас є гарантії. А щодо компенсаторів? От ми вже почали з вами говорити, що насправді от виглядає те, що буде там створений зелений фонд, який можуть влити там близько 1 мільярда, там 1,5 мільярда. Воно виглядає досить, як то кажуть, комічно чи іронічно, з моєї точки зору, так? А що може Україна проштовхнути от на переговорах з США? Чи це вже якби процес буде обговорюватися, зокрема, в Євросоюзі чи з Німеччиною? Ну, по-перше, я вважаю, що ця от ідея зеленої енергетики, водневої енергетики, так, це... Ні в коєму разі ми не повинні казати, що це щось замість існуючого транзиту. Так? Ні. Це паралельне питання. Так? Тому що транзит... І в далекій перспективі. І в далекій перспективі, так. Тому що водень – це десь там 10-15 років, ну, так, оптимістично. Так? І, оптимістично, навіть. Оптимістично, так. Ну, тому що не зрозуміло, хто буде виробляти, куди його вести, в якому обсязі. Ну, це дуже таке... Питання дуже таке сире. Дуже рада, що ви на це дивитеся, так? Тому що дуже багато тут фахівців приходять і розповідають, що водень завтра вже буде. Ні, ну, він може бути, але це я вважаю, що ми будемо йти тими ж самими кроками, якими наразі йде Європа. Та? Це буде якийсь кластер, ну, скажімо, якийсь металургійний комбінат в Україні і якась там станція десь там дуже рядом з нею, та? Що буде такий кластер. А що стосується постачання значних обсягів водню замість метану, ну це дуже така віддалена перспектива. Віддалена. Не, реалістична, але віддалена перспектива. Тому нам потрібно зберегти транзит, і це наша реальність. Да? Це 10, 15, 20 років нам ще потрібен метан для того, щоб працювала наша промисловість, працювали ну, там, наше ТКЄ і так далі. Тому я вважаю, що водень – це дуже... Віддалена перспектива. Що стосується ідеї цього зеленого там якогось фонду, ну, добре, але це окремо. Так, ми готові вивчати досвід, там ми вітаємо інвестиції Німеччини в економіку України, але це окремо від транзиту. Транзит – це наша енергетична безпека і транзит – це наша мілітарна безпека. Чому мілітарна? Тому що поки через Україну йде 25-30% транзиту до ЄС, ми ще є суб'єктом перемовин. Так? Тому що з нами рахуються. Нас... Потім це потім, буде зачинено. Да. Потім, якщо транзиту через Україну не буде, вже ніякого діла там, до наших проблем у європейців вже не буде. Все-таки от до питання щодо того, які компенсатори може вимагати України, на чому наголошувати? Тому що те, що запропоновано, ми розуміємо, що це нічого. Ну, мені здається, ну, я можу казати від оператора ГТС, так, я не маю інших, скажімо, повноважень. З нашої сторони, наш основний компенсатор – це нова угода про транзит на наступні 10-15 років в обсязі 45-50 мільярдів. Мінімум на рік. З відповідними гарантіями від європейських та російських компаній. Ну от насправді, судячи з заяв, там Росія каже, що вона хоче диверсифікувати, зокрема, транзит газу, і вона не збирається там зупиняти транзит газу Україною. Але от наскільки вірогідно те, що вона прийме таке рішення, і, можливо, якийсь має бути план Б, крім того, що там зберегти транзит? Я розумію, це дуже важливо, але от а якщо ні? Ну, дивіться, в чому є проблема? По-перше, єдина компанія в Російській Федерації, яка має право на експорт газу трубопроводним транспортом, є «Газпром». Тому очікувати, що хтось інший прийде замовляти потужності на транзит, якась там «Роснефть», чи «Сургутнефтігаз», чи «Лукойл», «Новотек», неможливо. Тому що є державна монополія на експорт газу, яка належить «Газпрому». Якщо Росія... Піде на те, що вони
цю монополію, скажімо так, приберуть і всі російські компанії зможуть вільно експортувати газ, ну, це ми можемо тільки вітати. Але я не знаю, наскільки керівництво Російської Федерації готове до цього кроку. Ми зараз зробимо невеличку паузу і знову повернемося до цієї студії.